За синтаксичною ролью розрізняють такі види словосполучень. Вільні, тобто такі, що можна розчленувати на різні члени речення. І невільні, синтаксично неподільні. Отже, у вільних словосполученнях кожне слово, що входить до словосполучення, має власне лексичне значення, а відтак виступає окремим членом речення. Тобто кожне слово окремий член речення. Цілому реченні. Наприклад, похмурий день зачаївся в тумані. Хто що підмет день, що зробив присудок зачаївся, день який похмурий означення, зачаївся, де в тумані обставина. В той же час невільні або синтаксично неподільні словосполучення виступають єдиним членом речення. Ну, По-перше, це можуть бути складені власні назви. Або якісь терміни зі, із кількох слів. Наприклад, на небі грав чумацький шлях, грав хто що, чумацький шлях це як одна назва, а не шлях, шлях який чумацький. Або ж четверо друзів зібралися в похід. Хто що зібралися? Четверо друзів. Слово сполучення виступає підметом, єдиним членом речення.